Навіть кукуху щось колише. А з Монако – ні. Монако. І не колише. Дім, що збудувала Тіна. Триповерховий маєток під Києвом. З окремою спортзалою, садом, городом і білим роялем посеред спальні. Тіна Кароль провела екскурсію найпотаємнішими куточками свого будинку. Як живе народна артистка, бачило тільки світське життя. Хорошої хазяйки хата – то повна чаша. Серед лісу під Києвом добудувала свій маєток Тіна Кароль. Подивимось, як живе співачка. Hello. Hi. Good afternoon. I'm Katya. Nice to meet you. I'm Jonathan. Nice to meet you. Where's Tina? She there? Okay, thank you. Вітаю тебе, Катюша. Привіт, привіт. Нарешті ти в мене вдома. Дякую дуже тобі за запрошення. Ми говорили про цей будинок, ну, ніби вічність. Mm-hmm. Це такий середземноморський стиль і трохи англійський. Чим ти керувалася, коли облаштовувала? Тільки своїм почуттям прекрасного. Це твої ідеї. Це все мої ідеї. Починаючи з плитки, закінчуючи ось цими вазонами на стінах. Так, справді так. Цей ангелочок, він був з самого початку, і це його ще Євген тут поклав, і він так і залишився тут, і він охороняє наш будиночок. Ну от, ми вдома. Розповідай. Це благословіння для того, щоб все в нас вдома велось, все було гаразд. Я можу уявити, що для дівчини, яка взагалі займалася будівництвом, кожен куточок, колір стін, кожна картина, кожна плиточка – все це особливе. Все виважено. І найголовніше, я для себе поставила ціль – не купляти дорогі меблі. Ну, це просто от… Аби змінювати весь час. По-перше, можна змінити, воно не набридає. Так? По-друге, можна пофарбувати. По-третє, може якось познущатися, там, дитина вдома, вона може щось там розбити, ще щось. І я вважаю, що дорогі меблі, ну, не знаю, вони якось додають віку. До речі, це залишилось від моїх робочих. І якщо ти не боїшся, можеш запалити, будь ласка. Ух ти! Ми тут зробили такий фокус-покус і не б'є током. О, це для сміливих гостей. Ти знаєш, от жінки не бояться. А чоловіки бояться? Всі чоловіки. Це в мене перевірка на вшивість. Ну, йдемо. Кухня з дзеркало господині, ніби. Ніби так схоже, що готують тут дуже рідко. Ні. Ні? Ні, а де він готується? Він же ж тут в мене готується, Веня. Це я охайна така. Це я, ну, насправді, я не люблю бруд. Не люблю, коли не прибрано. Нічого зайвого. Нічого зайвого. Немає зайвих предметів, які би там не... Він говорить. Так може і серце зупинитися. Аркаша, Аркаша, курочка. Аркаша хороший, давай. Говори щось. Він розмовляє. Це наша пташка, це Жека мені подарував її на мій день народження. Я дуже просила таку пташку. Він вміє говорити. А пісні Тіни Кароль співає? Ні, ще так наді мною ніхто не знущався. Ти готуєш? Я готую, звісно. Всі прибори, все тут є всередині, якщо, ну, тут, звісно, тут живуть, Катя. Ну, тому що в тебе, бачиш, є, тебе є помічники, вони нас зустріли. Ти нам розповідала колись про... Ні, вони не готують. Чим вони тобі допомагають? Це дуже непроста історія, як вони взагалі тут опинились. І якщо ти пам'ятаєш, ну, там взагалі дуже багато повенів завжди на тих Філіппінах, якісь там землетруси, ще там щось. Така погана сейсмічна зона. І оголошення про те, що сім'я, яка втратила там будинок від повені, я знайшла в інтернеті. І вони дуже щасливі, що чомусь допомогла, врятувала і дала роботу, і вони живуть, у них окремий будинок. Вони не готують, він садівник, вона допомагає прибирати в будинку. І слідкує за моїм концертним вбранням, і допомагає мені саме там, з одягом. Покажи, що в холодильнику у зірки. Давай. У мене є вареники, які готувала Женіна мама. Для тебе спеціально, вони там на столі вже. На пару, на кефірі, спеціально зроблені для тебе. Це мама Жені хотіла показати себе як господиня. Як приємно. Просто тебе пригостити, насправді. Ну, це наш
Торт любимий. Ти що? Ти їш торт? Ні, то Веня їсть. Веня? Веня. А що ти їш? Мені ось Женіна мама зробила. А такі, я таку телятину бачу. Мама Жені тут тобі допомагає. Вона приїзди нам на вихідний передає якусь готову страву. Це вітальня. Так, це вітальня. Камін. Це особлива гордість, я так розумію. Це особлива гордість, тому що ми взяли, значить, такий, знайшли один, ніби я зараз модно казати, вінтажний, да? Просто старенький зразець. І віднесли хлопцю, який займається керамікою. Перероблявся 3 рази. Тобі це щось не подобалося? Ні, він, його не могли скласти тут нормально. То він не поміщався, корона була дуже висока. Потім ми її підрізали. Потім той дим йшов до хати, приходив інший димар, розумієш? Як часто ти розпалюєш? Рідко, тому що, ну, знаєш, це ж треба з кимось сісти, посидіти коло нього. Ну, рідко. Ходімо далі. Угу. Хочу вам показати оцей куточок, це, як це сказати, уліка чи що, що ми були одружені таємно на Мальдівах. А, це з мальдівського весілля. Так, тут написана і дата, 2008 рік, 15 число. Це була, знаєш, така дівоча мрія Мальдіви. Білий пісок, голубе море. Одружитися на Мальдівах. І Євген тоді здійснив твою мрію. Так. А ці келихи з весілля вже? Це вже з весілля наші келихи. Це, ну, наш рушничок, на якому стояли, це свічки, це його подарунок. Це Віня був, коли маленький його хрестили. Це про нашу сім'ю, а це про наше весілля. Тут відкриваєш. І тут? І тут фотографії з весілля. Так, ти щасливий. Це кабінет Євгена. Зараз це вже Вєні кабінет. Він мав бути спланований інакше, але так я тут дитина, в мене вже вчиться. То бачиш там ноти. Це Євгена колекція? Оригінальна. Зараз це особливо така. Це також його колекція, це Че Гевара. У нього така була холостяцька його квартира. До знайомства зі мною. Оце все з тієї квартири. Вінін поверх, я так тобі скажу. У Віні є власний поверх. У Віні є поверх. Це наша дошка, на якій ми пишемо один одному послання. Віня. Віня. Любіт. Оце він же напутає. І ти що пише? Віку. А Віка хто така? Віка – то є його пасія, розумієш? Не маму він, не бабцю, він вже Віку любить, розумієш? Це скільки йому років зараз? Маленький шкет, 6 років. 6 років він вже любить Віку. Віку, так. Це ігрова. Ігрова. Це щоб прям... ти розуміла, це він сам так складає. Це він сам так складає. У нього все ідеально має бути. Все пораховано. Я кажу, поділися з дітьми. Я ще цим граюсь. А цей тобі потрібен? Ні. Це він ж ти не розумієш. А віддає він... іграшки якісь? Віддає, але так. З боєм. З боєм. Як ці діти. У мене є гордість. Я знущаюся завжди з санузлів. Будь ласка, йдемо. Ця саме дитяча ванна. Це графіті, так. Йому дуже подобається, він розглядає малюнки, і отака вона ніби крейзі. Якщо колись ти прокинешся і побачиш на будинку графіті, то ти не дивуйся. Нормально. Це Веня. Це Веня надихався з дитинства плиткою у ванні. Ну так, отака вона. Так, йдемо на гору. Це моя кімната. Ти живеш на горі, як Карлсон. І одразу ванна. А це мій рояль. Можна тільки уявити, як він сюди потрапив. Катя, бачила ці сходи? Я бачила ці сходи. І ці двері ти бачиш. Як потрапив сюди рояль? Частинами? Ні. Значить, стояли 10 чоловіків в уряд. Це неможливо. Я кажу, він має бути тут. Ось тут. А вони говорять, це неможливо. Я кажу, неможливого не буває для людини з інтелектом. Так, що маємо робити? Пішли туди, дивимося, так. Кажу, знімайте сходи. Як знімаєте сходи? Кажу, так, знімайте сходи, все, демонтуйте. Знайшла тих, хто ризикнув разом зі мною, і вони підняли рояль. Потім настройщик тут сидів, крутив. Як? Тут вода, тут ви будете плавати, тут у вас рояль, він розстроїться. Кажу, та не розстроїться. Хто тут буде плавати, кажу.
Це така біблія в мене. Я колись її повезла. Думаю, ну візьму з собою. Потім я стала возити цю книгу. Мені кажуть, що це за антикваріат ви вивозите? Я кажу, це моє. Ні, дівчинка. Я кажу, ну посмотрите на мої чесні очі. Ну що, який антикваріат? Це мені такий подарунок зробив. Ну це дійсно схоже на антикваріат. Це срібло. Це срібло і позолота. І тут позолота. Ну, особлива гордість кожної дівчини – це гардеробна кімната. Так. Ну і шафа Кері Бредшоу. Взуття – це окрема історія. В цих я перемогла дитячий голос. Ага. В цих я перемогла дорослий голос. Ось так от. І бач, вони вже зношені, вже тут видно. Але теж пам'ять. Так. Катю, я ходжу в кросовках, я тобі хочу сказати так. То в житті ти точно ходиш без підборів? Я без підборів ходжу. Ось це. Ось це мої ось це взуття калоші, на кожен день. Калоші, це я точно про мене. Причому одні й ті самі різних кольорів. Це, наприклад, плаття з нової хвилі. Тому, якому ти виступала в фіналі, та і отримала другу нагороду. Це сукня, якою отримала Віва найкрасивіші. Я пам'ятаю. Це сукня, давай, не тримала, який отримала Телетріумф. Тут в мене кліпи. Оцей кліп ти знаєш, це «Я не беру трубку». Я не беру трубку. Це «Не дощ». Не дощ, і на сні. Це «Шиншила». Я так і шила, шиншила. Це «Ключик» в мене. Це в мене «Ключик». Может, ключик от серця подарю. Оці дві тряпочки – це ключик. Це в мене пупсик. Милий, смішний і грибий. Ой! Це «Не бойся, мальчик». Не бойся, мальчик, ближе подойди. Де ти то? І зараз ти зберігаєш все вбрання? Так, да, зараз я тобі покажу. Це пісня «Помню». Я все ще помню. Це вже новітня історія. Так, новітня історія. Це «Україна, це ти». З дітками ми знімали. Так. Україна, це ти. Це «Не останемося друзями». Ми не останемося друзями. Це ось тут. Ноги. Тут пару таких концертних моїх вбрань. Ось це я пам'ятаю. Ось це так. Я пам'ятаю, коли це було. Так. Тебе була коротка зачіска, ти була блондинкою з короткою зачіскою. Так. Це, значить, зараз кімната, лаунж-кімната, ніби. Тобто будинок – це ще не все. Будинок – це для життя. Є ще супутні приміщення. Супутні приміщення різні. Одне з них – це посидіти з друзями або просто самі. А також там багато нагород. Запрошую. Це старинні платівки моєї бабусі до воєнного часу та воєнних часів. Вона стрибає деколи. Це автентичний звук такий зі скрипом, з усім. Дуже круто. Так, це консервація. Це ти сама консервуєш? Ну, це наше домашнє. А це... Ой, це вино було нам подарено на весілля. Воно ще тут стоїть. Я не знаю, воно, напевно, в оце буде перетворено, але я його бережу. Це нагороди з голосів. Перемога у дорослому і дитячому. Так. Це мені нова шахтарі. Хвиля. Нова хвиля. Це шахтарі подарували. Це, до речі, та сама зірка Алли. А це мій перший плакат взагалі в житті. Це який рік? Це перший мій альбом, 2007 рік. Були такі розтяжки в магазинах. Було незвично на себе дивитися. Хоч прикол. Ти знаєш,
Ну, вже така вже я і заслужена артистка. Не я заслужена, а інша жінка. А, тобто, власне, заслужена артистка України – Ліберман Тетяна Георгіївна. А Тіна Кароль? Георгіївна. Георгіївна. А має бути Григорівна. А маєш бути, я ж пам'ятаю, що ти Григорівна. Ти розумієш? Ти помилилася. 16 січня 2009 року. Оце дуже року. Цікаво. Це ми літали до Іраку, до миротворців наших співати. І це посвідчення та відзнака від Міністерства оборони України. Їх тут три в мене. А зараз в паспорті ти Тіна Кароль вже? Так. А коли ти змінила прізвище у паспорті? Одразу ж. А це спортивна зала. Так, це спортивна зала. І щоб ти розуміла, що я тренуюсь, в мене тут є все. І перчатки в мене є. І в мене є пульсометр, і в мене є отак, щоб тримати удар. Тримати удар. Це я можу тримати, а рука. Давай. О, давай, Катя, давай. Тільки не дуже бий. Давай! І така гриша, така спомога. Ого! Одягає такий костюм. Спеціально, аби... Худнути. Худнути. Такий він. Ну, я ж пам'ятаю, що в тебе, насправді, протягом усіх 10 років кар'єри, в тебе був час від часу потужна боротьба з зайвою вагою. Ну, завжди. Це знаєш, завжди. Тебе ніби неосяжний маєток на перший погляд. Та ні, це перший погляд. Це в мене така моя літній душ. Заходьте, тут не можна жити. Ти наливаєш сюди холодну воду. Не бійся, іди сюди. Вода? Іди сюди. Ну і так можна. І холодною водою обливаєшся. Це мій сад, він ще дуже молоденький. Він буде колись тут наповнений всякими персиками, вишнями, абрикосками, але ще дуже маленький. Це мій город, він дуже охайний. Чесно кажучи, дивлячись на тебе на сцені, важко уявити, що в тебе є город свій. Я тут все знаю, це помідори в мене, це маєна кукурудза там росте. Це кукурудза? Тут, тут в мене цибуля. Цибуля. Це базілік, в мене росте капуста, тут в мене малина. Так, малина, іди сюди. О, малинка! На, тримай. Ой, дякую. Малина з городу Тіни Кароль. Ага. Тебе є час доглядати за цим? Ні, я дивлюсь. Дивлюсь, чи росте, чи ні, чи не росте. Огірочки вже позбирали. Є, ось вже. Є? Огірок. От. А, є огірок. Огірок є. І от рози. А знову ж таки, рози молоді, але ці кусти, вони будуть дуже великими. І це незвичайні рози, Катя. Це, якщо ти бачиш, вони такі ребристі. Це англійська роза, і вони дуже-дуже-дуже пахучі. Троянди – це твоє таке окреме вподобання. Ти рахувала, скільки видів троянд? Ну, так, кустів 50 точно в мене є, але це небагато, мені сказали. Так. І домашнє морозиво. Це буде останній такий штрих зараз на цьому столі. Ти сама робиш морозиво? Так, да, в мене є така машинка. Насправді, стіл дуже ошатний. Це сервування я сама робила на цьому столі. Значить, я тобі зараз розкажу, що тут лежить. Стоїть, лежить і так далі. Це мамині Жені вареники, свекрухині вареники. Вареники. Тут це наші фрукти, овочі, тут села нашого. Це штрудель львівський, до речі. Це дівчинка ручної роботи робила спеціально для тебе торт, Катя, для сьогоднішньої зустрічі. Молоко. Ти п'єш чай з молоком. Молоком завжди. Так, на англійський манер. Насправді. Окей, добре. Інколи в деталях маленьких. Вся суть. На цьому столі є от таке варення з тих роз, які ти бачила отам, які позаду мене. І це моє домашнє варення з рецепту моєї бабусі. На все в тебе вистачає часу. І на варення, і на город. Ну, принаймні, туди сходити. Супермама. Мої компліменти. І хочу підняти цей келих, знаєш, за що? Я знаю, що ти не любиш ось ці дати, ти не любиш згадувати про ювілеї, але я хочу підняти келих за твій великий ювілей. 10 років на сцені. Саме в липні, 10 років тому, ти почала свою кар'єру, почала свій шлях з нової хвилі. Тому за тебе, за твої найуспішніші перші 10 років. Хочу доповнити твій тост. Дякую тобі за теплі слова. Це і твої 10 років. Я тебе вітаю також. І знаєш, ми ніби пліч-опліч йшли всі ці 10 років. Ти бачила моє життя.
як відкриту книгу, а я бачила, як ти розвивалася, як ти ставала все більш професійнішою. І, знаєш, найголовніше, я так вважаю, що ніхто з нас, ні ти, ні я, ми не втратили найголовніше – людяність. За цей стіл не сідають просто погані люди, повір мені. І те, що сьогодні в мене вдома, це моя довіра. Тобі, дякую тобі за твою дякую довіру. Дякую за гостинність. За 10 років в освітському житті було багато твоїх сенсаційних зізнань. Були в нас з тобою різні стосунки, ти на мене ображалася і сварилися ми з тобою. Пам'ятаю, як на початку твоєї кар'єри ти ображалася, коли я тебе запитувала, чому ти змінила прізвище і ім'я Тетяни Ліберман на Тіну Кароль. Ти ображалася, потім зі мною не розмовляла якийсь час, так? Вибач, будь ласка. Як всі, я тобі хочу сказати, і політики, та всі артисти тікала від тебе. Ти тікала? Ну так, ховалась. За 10 років змінювалася зовнішність. Ти експериментувала зі стилем, експериментувала з зачіскою. Як я виглядаю, це відображення моєї душі. Ніколи я не брехала собі. І знаєш, колись так, якщо, а коли жити тоді? А коли тоді жити? Не можна брехати собі. Було щось, про що ти шкодувала? Невдалі виступи, десь невдале ведення якоїсь програми. Тобто, я пам'ятаю, це супер-супер-супер. Я пам'ятаю, як я була там. Це були танці з зірками. Да, танці з зірками. Я пам'ятаю, як вели якісь ще проекти не дуже вдало. Супер-супер-супер. Багато чого такого є. Але знаєш, що було, то було. Тіно, дякую тобі дуже за гостинність. В тебе дуже затишно, дуже тепло. Ти прекрасна господиня. Я навіть не могла уявити, що одна така тендітна дівчина може збудувати такий величезний будинок і зробити все так затишно. Дякую.